холодно в хаті, льод. Я то пішла, взяла трошки, да хоч теплого, гарячого з'їсть. А в хаті 12 градусів всього. Жителька першого під'їзду Надія Старшак до своєї оселі приходить лише, аби погодувати котів. Через відсутність газу немає опалення. Якби газ своє, так може, включили. Ну, у нас окна там же ж нема. На той стороні окна, балкона нема. Вікна поступово вставляють. Над цим на об'єкті працює понад 100 комунальників. Допомагають всі комунальні служби. Нам в колишніх будинках продовжують оціклення вікон. Ми ходимо по квартирам, міряємо вікна, там, де розбиті вікна, для подальшого, щоб їх швидко встановити. Аби увімкнути газопостачання, газівники почали перевіряти вентиляційні канали і мережі. Тому запросили всіх мешканців будинку сьогодні прийти до квартир. Відновлення газопостачання буде проходити нами. Перша вимога – це при наявності всіх безпосередніх споживачів в даних квартирах, куди ми будемо пускати газ. І готується акт заключення будівельний, який ми чекаємо, щоб ми були впевнені, що будівельні конструкції, ми маємо право поставляти газ в даний будинок. Будівельники почали відновлювальні роботи. У підвалі другого під'їзду укріплюють стіни. На першочерговий ремонт будинку Кропивницька міська рада сьогодні під час сесії виділила 2,5 мільйона гривень. Загальну суму збитків підрахують після експертного дослідження кожної квартири. Вам треба зайти на 3-й, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 9-й поверх. Треба ж зайти? Треба. Треба переглянути, в якому стані квартири. Треба. А потім підуть визначені в державний і в законний спосіб експерти по квартирі і будуть розглядати варіанти, що і як, да, які збитки принесені, не збитки, а стан аварійності, стан будівельної конструкції. От. А потім паралельно будуть визнані, експертиза працює. Будуть визнані винні в цій трагедії, в цій аварії. І незважаючи на дозвіл експертів повертатися в оселі, не всі мешканці ще наважилися. Дуже холодно, дуже. От. І, звісно, страшно, бо навіть по цим лісницям там тріщини такі зробилися, що навіть підніматися страшно. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.